ось зараз на стартовий свисток 6.52 залишається допинити, і ось зараз ці 6.52 секунди можуть дограти з собою у тих самих складах. Це Валюха. Та на небо є удар! Повз. Прокоплено Мінкеве. Розіграв такий, не скапав. Удар Зозуля, хоч не відбувається нічним бою, треба розрядити обстановку. Міняє він посадку кіпера на останні 2 хвилини, рикошет! Зозуля знову. Гук, простріл Зозуля, перший на міку у бронзовому дивізіоні, а Юніон матиме ще 2, отож. Нічні вірники там Юніон, вже знає, проти Конти, ну, за першу трійку вже там не вийде поборотися, адже надто задалеко вони відстали. 1-0 так рахунок і залишився. Не дай ми з перемогою дизайн. Ой, попрошую, дір.